Кабінет міністрів подав погодження на звільнення 13 голів обласних державних адміністрацій Закарпаття, в тому числі голови ОДА Геннадія Москаля. Нагадаємо, заяву на звільнення у зв'язку із закінченням повноважень чиновник написав ще 23 квітня, без розгляду документ пролежав більше місяця. В області чекають на нового губернатора, однак із цим процесом Кабмін, адміністрація президента не поспішають. Досі подання на голову немає. Виконувач обов'язків голови ОДА каже, у підвішеному стані і робота в РДА. Вертикально на місцях у нас зараз у такому невизначеному, підвішеному фактично стані і керівництво обласної державної адміністрації, і керівництво всіх районних державних адміністрацій, і робота. От працювати в таких умовах дуже-дуже складно. Ремонт доріг – вона дуже болісна тема. Ремонт доріг на Закарпатті завжди робився у всі роки, от попередні 4 роки, в борг. Тобто з підрядниками, які виграли тендер, домовлялися, казали, що от ви виграли тендер, ви робіть цю дорогу на таку-то суму, ми заплатимо вас, коли буде от транш дорожнього фонду чи з обласного бюджету. Якщо ви робите в травні, ми заплатимо у вересні, у жовтні, у листопаді, аж навіть до грудня. І люди на це йшли, тому що вони знали, що можна, вони бачать, що гроші прийдуть, і рано чи пізно з ними розрахуються. Зараз на це ніхто не йде, ніхто не може гарантувати їм, що ці роботи будуть проплачені, чи не прийде хтось, не захоче внести зміни в перелік доріг, які ремонтуються. Тому цю ситуацію треба швиденько, оперативно розрулювати.